На розгляд Верховної Ради подали законопроєкт, який пропонує скасувати 8 березня, 1 травня та 9 травня, а замість них започаткувати три нові свята. Таке рішення автори проєкту аргументують тим, що увесь світ відзначає 8 травня і що це траурний день пам'яті десятків мільйонів загиблих за часів Другої світової війни. Українці мають стосовно цього власну думку. Хтось розділяє таке рішення. Дехто ж вважає, що варто залишити все, як є. Нам ліпше вже би 8 березня святкувати. Ми вже так привикли. 9 травня є 9 травня. Це обов'язково 9 травня треба празнувати, я думаю. Найбільше дискусій точиться навколо відзначення 8 березня. Це свято завжди було, і тут його просто відміняли. Вважаю, що це неправильно. Аналогічно. Не треба лишитись жінкам свято. Треба на того, ну, як будуть мужики влюблятися у цей, як його, у дівчинок, якщо да, і не будуть дарити всякі цвіти там лабанджині, наприклад. Лучше 8-го буде, та як все. Буде по-новому. Трошки може буде маленький перехідний період, але започаткуєте і все буде гарно. Натомість, як альтернативу, народні обранці пропонують українцям нові свята. Так, замість Міжнародного жіночого дня 8 березня відзначатимемо 25 лютого – День української жінки. Приурочений до дати народження найвідомішої української письменниці та громадської діячки Лесі Українки. Також державним стане і 9 березня – День народження великого кобзаря Тараса Шевченка. Ну, неоднозначне. Ну, все-таки, да, 8 травня, вірно, ми відзначаємо перемогу над фашизмом, це все вірно. А стосовно 1 травня, ми проти, щоб його відміняли. Все-таки це свято звичайних, простих людей. І політика тут ні до чого. А стосовно 8 березня, ну, ми ще діти радянщини, тому ми звикли, це свято, ми ніяк не це не співставляємо з політикою, це свято жінок і все. Так, так, я приєднуюсь до цього. Вже пропонують 25 лютого свято українських жінок. Мій день народження. Цікаво буде. Ні, ну, хай би залишили це, не знаю. Ну, народу треба свята. Щоб люди відпочивали. Думаю, що все українське, воно гарне, і тому ця традиція буде дуже хороша. Потрібно змінити. На європейський лад. Так. У пояснювальній записці до законопроєкту йдеться, що зараз під час війни з агресором відновлюється український погляд на світ і формуються нові традиції нації-переможця, які потребують закріплення і на символічному рівні державного календаря. Тому нам варто відмовитися від усього, що так чи інакше пов'язує нас з агресором.